Великий піст у православних вірян розпочався 15 березня. Його називають чотиридесятницею, бо основна частина посту триває 40 днів. У цей час віруючі відмовляються від м'ясної та молочної їжі, яєць та алкоголю. Проте дієтологи зазначають, дотримуючись посту, не слід забувати і про власне здоров'я. Чи є сенс обмежити кількість солодощів замість того, щоб шукати варіанти, наприклад, веганських десертів, задовольняти шматочком гіркого шоколаду, виробів з керобу? Раджу звертати увагу на те, скільки води і якої якості п'єте. Найкращий варіант – чисте природнє, у кількості в середньому 2-2,5 літри. Також включайте щодня різноманітні бобові до раціону. Тільки для кращого засвоєння бажано на 10-12 годин замочувати їх у воді. Назвати час посту більш економним для бюджету складно. Зокрема, картопля, як найбільш ходовий продукт в українських сім'ях, подорожчала майже на третину. Кількість бюджетних продуктів харчування, дозволених вірянам, зовсім незначна. Ряд продуктів вже якби знайшли свою справедливу ціну. К таким можна віднести макаронні ізделія, які уменшились на 1%. Це обичне возвращення цены этого продукта, когда цена стабилизируется. И к таким же можно отнести сахар, который снизил темпы подорожания до 0,3%. Также стабилен хлеб, молоко. То чи складно дотримуватись посту і наскільки дорого це виходить? Спитали у дніпрян. Ой, пробувала. Просто, если кому-то хочется, нужно поститься. Я пока не было мне такого опыта начинать. Ну, нужно, наверное, плавно к этому с подходом подходить, там, знать, что можно, то есть постепенно готовиться к этому. Резко, наверное, все не очень хорошо. Это зависит от человека, от его внутреннего мира. Нужно или не нужно, я не знаю. На затрат больше идет, денег больше, а пенсионеры получают мало. Кто хочет, тот пусть постится. Это смысл каждый сам себе определяет. Продукты дорожают, разные продукты дорожают. Те, которые для поста, и те, которые не для поста подходят. Дороговато. Цены же у нас, как всегда, космические, а зарплаты маленькие. Кто может, тот позволяет, а кто нет, тот это сам. Тут уже дело самих людей. Кто как может, то и делает. Сейчас вообще жизнь дорогая. Хоть поститься, хоть нет. Я думаю, что дорого, конечно. Я не соблюдаю. Хоча, в принципі, в душі я віруючий чоловік, вірую. З огляду на це, варто згадати, що Великий піст і дієтичне харчування – все ж таки різні речі. І найближчі 40 днів кожна віруюча людина мусить приділити уваги не тільки тому, що вона їсть, а й тому, що вона бере від навколишнього світу. Не тільки фізичне в отношении пищі ми маємо пост, но і також воздержання каких-то развлечений, возможно, соціальних сітей, каких-то вещей, которые нам не нужны, которые закрывают нам Христа. И все эти ракушки, вся эта накипь, которую мы себе собираем в течение года, мы в течение поста пытаемся от нее очиститься. А стосовно власне харчування, під час Великого посту священнослужители радять не вдаваться до фанатизму. Для каждого человека может быть какое-то послабление. Если это беременная женщина или если это человек, который каким-то заболеванием страдает, может, диабет, еще какие-то. С благословения священника может ему оказываться определенное послабление. Тож, якщо плануєте дотримуватись посту цього року, передусім піклуйтесь про здоров'я, як фізичне, так і ментальне. Олена Пічуріна, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.